Множинне громадянство чи загроза нацбезпеки України? В Ужгороді обговорили питання подвійного громадянства, як ніколи актуальне для мультиетнічного Закарпаття. Експерти відзначили, українське законодавство потребує корекції у цьому питанні. Найбільшу напругу щодо подвійного громадянства відчувають регіони, які знаходяться на кордонах України та Євросоюзу. Поширення отримала реальна практика набуття жителями прикордонних регіонів України паспортів Румунії, Польщі, Угорщини, що неодноразово призводило до напруги дипломатичних відносин. За словами експертів, в Україні відбувається певна еволюція цього процесу. Зокрема, чинна влада активізувала процес легалізації подвійного громадянства, про що свідчить поданий законопроект президента до Верховної Ради. Це ж підтверджують і народні депутати. Президент на спілкуванні з фракцією чітко підтримав цей закон. І кожен його акт, звернення і спілкування з різними членами виконавчої влади був саме про те, щоб наші громадяни, які мають чинне громадянство, мали можливість легше функціонувати в Україні. У світі є 86 держав, де дозволене подвійне громадянство, а також 29 таких, де допускається мати подвійне громадянство. Водночас у 51 державі заборонено мати подвійне громадянство. Здебільшого це країни Африки, Азії та деякі країни Європи, серед яких і Україна. Водночас, за неофіційними даними, більше мільйона українців мають подвійне громадянство. Я вважаю, що треба дане питання розглядати по двом аспектам. Перше – це безпека держави. Вона має бути на першому місці. Як буде впливати, якщо легітимізувати подвійне громадянство в Україні на територіальну цілісність і суверенітет держави? Другий аспект – зацікавленість держави та її громадян у легітимізації подвійного громадянства. В Україні такі прагнення є, враховуючи кількість заробітчан. А саму ідею узаконити подвійне громадянство подавали ще 8 років тому. Перша аналітична записка про виклики щодо подвійного громадянства, які існують при кордонах регіону України, була підготовлена Закарпатською філією Національного інституту стратегічних досліджень у 2012 році. У ускладнює процес легалізації множинного громадянства складна геополітична ситуація в Україні. Як зазначили експерти, ті країни, які також мають по всьому світу численні діаспори, переважно є лояльними у питанні громадянства. При цьому необхідно враховувати безпекові, політичні і правові аспекти.